Они не выполняют своих функций. Собирали по 400 гривен с каждой квартиры, чтобы сделать ремонт свой. И с другой стороны, за что мы тогда платим? Все залито, везде канализация, трубы в аварийном состоянии. Люди просто сейчас не понимают, и, как говорится, как мы это все будем делать. Но ЖЭК отписался, что они все сделали и ушли. Там полный колодец. Давай. Воно полно, вот все, идем в подвал. Закрывайте все. Кинь камушек. Нет, это... Кинь камушек. Вон камушек, вон. Никакой, как говорится, от ЖЭКа помощи и толку никакого нет. Кому мы тебе платим деньги? Толку никакого нет. Ось так, десятки років люди ведуть війну з ЖЕКами за достойне проживання. І так само ЖЕКам вдається роками відбиватися від мешканців багатоквартирних будинків, імітуючи бурхливу діяльність. Декому все ж таки вдається домогтися поточного ремонту будинку. Якщо добре попросите або напишете купу звернень та скарг, можливо, з великої ласки і покрівлю відремонтують, і навіть у підвалі лад наведуть. Але щастить небагатьом. Тож постає питання. Десятки мільйонів гривень, які щороку сплачують мешканці миколаївських будинків. Куди ці гроші діваються? В економіці України сфера житлово-комунального господарства є однією з найменш реформованих. Десятиліттями накопичені проблеми нарешті вилились у хоч якийсь конструктив. Українські можновладці вирішили збалансувати інтереси споживачів та надавачів комунальних послуг. Та традиційно і тут не сталося, як гадалося. Штучне гальмування змін в цій галузі вкупі з проблемами, які накопичилися за попередні роки, а також відсутність комплексних рішень у боротьбі з ними, призвели до суттєвого зниження якості надаваних послуг і, як наслідок, обґрунтованого невдоволення населення. Основним моментом и основным первым этапом для регулирования всех этих вопросов является закрепление на законодательном уровне всей этой проблематики и путей механизмов ее решения. Так, в 2016 году в первом чтении был принят закон Украины о жилищно-коммунальном хозяйстве Украины, в котором сделана попытка урегулировать на законодательном уровне все эти вопросы с соблюдением баланса интереса как потребителей данных услуг, так и исполнителей даних услуг. Та це поки тільки законопроект, кінцевий вигляд якого може разюче відрізнятися від проекту. Водночас процес реформи в сфері житлово-комунального господарства гальмує політичний фактор, адже тарифи, в сенсі можливості їх знизити або принаймні не підвищувати, постійно використовуються можновладцями як інструмент в дискусіях, особливо перед виборами. Основними проблемами галузі житлово-комунального господарства є низька якість послуг, відсутність прозорості у формуванні тарифів і цін на послуги, недостатня нормативно-правова база, великий знос активів і, найголовніше, значна монополізація сфери. Конкуренція відсутня як така. І на цьому полі ведуться багаторічні бої між звичайними громадянами, житлово-експлуатаційними конторами, місцевою владою та монополістами. Олександр Поліщук – один з тих, хто кинув виклик системі житлово-комунального господарства та конкретному ЖЕКу. Вже багато років чоловік воює з цією системою. За комунальні послуги не платить принципово. Я був исправним плательщиком, навіть кілька разів делав їм предоплату, кредитував їх наперед на півгода. Но ЖЭК ничего не делал. Я несколько раз ходил, после особенно пожара, который у нас произошел в нашем подъезде, возгорания электропроводки в 2005 году, я несколько раз заходил в ЖЭК, требовал, чтобы ЖЭК навел порядок. Нулевая реакция, и после этого я не выдержал и сказал, если вы ничего не делаете, то я вам ничего не плачу. Це і стало відправним пунктом. Вже 10 років пан Олександр веде боротьбу з ЖЕКами в судах. Чому ж так сталося? У 2006 році Миколаївська міська рада у вигляді експерименту вирішила передати частину багатоквартирних будинків на баланс приватних ЖЕКів. Є відповідне рішення та підписаний тристоронній договір, що вступив у силу в 2007-му. Мабуть, вважали, що сама по собі приватна форма власності житлово-експлуатаційних контор допоможе підвищити загальну ефективність обслуговування. Але і це, начебто логічне рішення, було реалізоване по-миколаївськи.
Сьогодні кожен мешканець окремо взятого будинку може чітко сказати, в якому стані знаходиться його багатоповерхівка через 10 років чудо експерименту. Мені кажеться, йде геноцид пенсіонеру, тому що пенсіонерам так, або платити, або виживати. Може, просто якби Україна йде під Європу, і там ціни побільше будуть. Тому що нашим депутатам все мало грошей. Ну, по всей видимости, денег бюджет не хватает. Потому что правительство такое. Честно говоря, не знаю. Но это, скорее всего, наше правительство так решает. Правильно же? А с чего они отталкиваются, я вообще не понимаю. Это объективная реальность. Після тривалих скарг жеківців про нестачу коштів, необхідність підвищення тарифів, спираючись на закон України про побудинкові тарифи, який, до речі, існує вже 10 років, та раніше чомусь про нього не згадували. 16 січня Миколаївський міський виконком тарифи підвищує. Це викликало хвилю обурення городян. І тоді, рівно за місяць, 13 лютого, міський виконком своїм вольовим рішенням для блага людей після деяких правок встановлює нові знижені тарифи, що вступили в силу з 1 березня 2017 року. Миколаївці видихають із полегшенням, а диявол, як завжди, криється в деталях. Розглянемо по пунктах, за що саме ми платимо ЖЕКам від 1 березня 2017 року. Вивезення сміття. В Миколаєві за вивіз твердих побутових відходів відповідають спеціалізовані фірми, а не ЖЕКи. Та чомусь у тарифній сітці контори цей пункт залишається. Інформація дана, що два наших ЖЕКа городських задолжали фірмі, яка осуществляє вивоз мусора, більше мільйона. Тобто ЖЕК у нас транзитер. У нього нету своїх машин, він мусор сам не вивозить. ЖЕКи напряму оформлюють договори з профільними фірмами. А скільки беруть за послугу ці фірми, мешканці не здогадуються і платять ЖЕКам, скільки ті вимагають. Хоча в Миколаєві вже є альтернатива такій схемі. У Корабельному районі мешканці деяких багатоповерхівок заключають персональні договори з профільною фірмою. Послуга надається в повному обсязі. Сміття вивозиться щоденно, чисто, прибрано. Тобто послуга якби ефективна, об'єктивна і реальна. Технічне обслуговування, диспетчеризація та електрозабезпечення ліфтів. Виникає запитання, а до чого ж тут ЖЕК, якщо обслуговуванням ліфтів законодавчо мають право займатися виключно спеціалізовані установи з відповідною ліцензією? Прибирання прибудинкової території. От у мене в відповіді за підписю товариша Сінкевича Олександра Федоровича чітко прописано, що придомовая територія принадлежит міській раді. Пока власть городская не выдаст вам госакт на право пользования придомовой территории, она не ваша. И вы имеете полное право не платить за ее уборку. То есть уборку производит власник. А власник, как мы сказали, міська рада. Согласно тарифа есть схема, допустим, мы эту 1510 квадратов выделили, мы ее убираем. До введения подомового тарифа, до 1 марта, мы убирали немножко больше. Мы убирали согласно правил содержания, санитарных правил в городе Николаеве. Там было до бордюра, плюс там 25 сантиметров за бордюр. У нас по этому поводу есть разногласия с администрацией района, так как они отвечают за санитарное состояние, говорят, вы должны убирать все. Мы согласны, только кто будет платить за все? Обслуговування внутрішньобудинкових мереж. В нашому законодавстві це питання прописано досить розмито. Де-юре за обслуговування внутрішньобудинкових мереж відповідає постачальник послуг, а де-факто – тільки до певної точки в системі. Колодці не наші, труба виходяща, колодець наш. Це теж наша зона відповідальності. То ж саме вод, елеваторний вузел, лежаки, стояки. Отопительні прибори – це вже власність ЖЕКа і не наша відповідальність. І головне, ви досі вважаєте, що нам знизили тарифи? Тоді увага! Якщо в наданні вище вказаних послуг ЖЕК був лише транзитною ланкою,
Тобто пункт про поточний ремонт стосується прямих його обов'язків. Отже, 1 березня, після виру скарг та скандалів щодо тарифів на комуналку, міськвиконком затвердив рішення про начебто зниження тарифів. А насправді виключив з тарифної сітки ЖЕКів поточний ремонт. Привіт дирявим дахам, розтрісканим стінам. Тепер це ваша особиста проблема. Ще з радянських часів було закладені фарбування фасадів, заміна дахів, трубопроводи, все, що можливо, входить до фарбування під'їздів. В радянські часи їх просто не ремонтували і крали матеріали і продавали наліво. В наші часи зараз їх так само просто ці гроші укладені, люди собі платять, але комусь в голову приходило, ми роками, десятиріччями сплачували ці тарифи, запитати, що коли там труба щось, чи треба дах перекрити, щоб нам це зробило безкоштовно, бо ми це сплатили. Нам кажуть, купіть матеріали, прийдуть наші робочі, закриті. Це ще робиться, як велика манна небесна. Текущий ремонт, вони когда-то, не когда-то, что-то, кто-то, где-то, когда-то кому-то делал, то теперь вы даже и в ЖЭК не ходите, товарищи, жители нашего города, которые дома обслуживают ЖЭКи. То есть теперь у ЖЭКа убрали поточный ремонт, теперь жители не имеют права ходить к ЖЭКу и требовать какое-то выполнение ремонта. То есть ЖЭК будет с жильцов брать деньги за ничего не делание. Миколаївське житлово-комунальне господарство настільки суворе, що боротьба з його представниками допомогла загартувати нинішнього міського голову. Історія моєї боротьби общественної, вона почалась з того, що у мене мої сусіди, точніше сусіди, наші жековці залізли в підвал і слили систему отоплення в підвал. Дом просів на 5 см, пішли трещини і так далі. Я почав ходити, займатися всякими от цими. Добивался, чтобы как-то кто-то за это ответил, или дом как-то укрепили фундамент, потому что что угодно может произойти. Ну, у меня, называется бумажный теннис, когда тебя отсылают туда, там оттуда, там потом сюда. Ну и вот так вот туда-сюда меня пинали. По итогу я понял, что надо заниматься этим серьезно и уделять этому конкретное время. А за два роки вже у статусі очільника міста та голови виконавчої ланки влади діє інакше. Разом з членами Миколаївського міськвиконкому приймає рішення, за яким з переліку послуг ЖЕКу прибирають пункт «Поточний ремонт». Ось вам і зниження тарифу. Они ЖЭКи на чем-то экономили, где-то что-то это, где-то через день нам уберут, где-то еще что-то. То есть они выкручивались тоже как могли, потому что за тот тариф, который был заложен, ну, как бы сделать те услуги было нельзя. У нас не было хозяина. Все ждали, что кто-то сделает за них. Было 25 копеек с квадратного метра текущего ремонта. У нас были 10 кругольщиков, было 10 маляров, 3 плотника. Ну, я за два предприятия говорю. И мы по мере возможностей, по мере поступления денег, я не говорю, что мы делали что-то такое, там, какую-то революцию. Ну, входные группы дверей, крылечки мы делали, кровли латали, как бы, ну, на свой, ну, такой вот, кое-где подъезды делали с участием жильцов, без участия жильцов. Центр очень много сделано подъездов. А де ж поділися гроші, які роками люди платили, аби їх будинки відремонтували? Проста арифметика. За минулий рік мешканці середньостатистичного багатоквартирного будинку площею 3,5 тисячі квадратних метрів сплачували щомісяця 2 гривні 50 копійок за кожен метр, тобто 8 750 на місяць. Множимо цю суму на 12 місяців. За рік будинок сплатив ЖЕКу 105 тисяч гривень. Так де ж гроші, пане Герасименко? Ніхто не скриває, що частина денег з поточного ремонту йшла в зарплату. Використовувати... То есть, допустим, статью текущего ремонта можно было переложить на статью уборки домовой территории, потому что нам явно не хватало денег даже на зарплату дворников. Тобто гроші пішли в небуття глибоких кишень відповідних осіб та установ. Дивіться далі в програмі. Чи вигідно миколаївцям об'єднуватись в ОСББ? В якому стані нині знаходяться міські багатоквартирні будинки? Чи можна не платити ЖЕКу? А тепер ще одна заманюха для населення. Влада підштовхує громадян згуртуватись в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків та брати багатоповерхівки на особистий баланс. Якщо технічне стан дому, да, і рік його постройки такові, що не требують капітальних вложень больших, да, требують текущого уходу, і це не зв'язано з определеними затратами жильців
чрезмерными, которые жильцы не могут себе позволить в том или ином случае, тогда есть смысл создавать ОСМД, самостоятельно аккумулировать эти средства и расходовать их исключительно на содержание одного дома либо двух домов, которые охватывают то или иное ОСМД. Як приклад, чотириповерховий будинок на вулиці Госпітальна 2А. Одна з найстаріших будівель міста 1790 року. У 2008-му мешканці 32 квартир вирішили досить викидати власні гроші у прірву, створили ОСББ і стали повноцінними власниками свого будинку. Жильці самі вибрали таку життя. Це було общее собрання, ми зібралися на собранні і вирішили прийняти дом на баланс к себе. Заключили договори з обленерго, з водоканалом. Дом засуществував. Мешканці власними силами зробили дитячий майданчик, облаштували зону відпочинку, встановили систему відеоспостереження. На даний час за один квадратний метр люди платять 2 гривні 30 копійок. Тариф складається з плати за освітлення та полив прибудинкової території, господарчі витрати, головне – поточний та капітальний ремонт. І кожен з мешканців в будь-який момент може проконтролювати всі витрати. Составляющая у нас меньше, потому что если государственное предприятие, например, ЖЭК, у них сразу же 20% НДС сразу попадает. У них на работу наняты электрики, сантехники, которые работы, может, и не всегда у них есть, но они числятся, и за них нужно платить эту вот финансовую нагрузку нести. У нас мы вызываем только непосредственно для работы, и нанимаем, электрик нужен, если мы его вызвали, нам выполнили работу, мы ее разово оплатили. Это экономически получается самое выгодное. Ми не содержимо штат, не роздуваємо. Однак існують будинки, і таких більшість, технічний стан яких, м'яко кажучи, жахливий. ЖЕКи не зробили і не роблять рішительно нічого. І не реагують, більше того, дуже длительне час, не реагують на неоднократне обращення жильців, в то время як получали деньги, получають деньги. И, собственно, должны в рамках того тарифа, который утвержден, оказывать эти услуги, но эти услуги не оказывают. А кинуті на призволяще люди повинні тепер за власні кошти ремонтувати обшарпані під'їзди, розкуйовджені електрощитові та діряві дахи. Ремонт цього даху коштуватиме недорого, але ми не живемо у лялькових будиночках. Яскравий приклад – багатоповерхівка за адресою Садова, 16. Мешканці вже й забули, що таке взагалі ремонт. За 30 років, кажуть, жодного не було. Люди неодноразово звертались в ЖЕК з вимогами відремонтувати сходинки до під'їзду та карнизи. Безрезультатно. Підвали нагадують кімнату жахів. І ось такий будинок влада пропонує мешканцям утримувати самотужки. Город взял на себя обязательство по программе 10 на 90 делать ремонт. Ну, как бы авансом жильцы уходят, а потом становятся в городскую очередь, вот, и делают ремонт кровли там или инженерных систем. Там есть три ремонта, которые город может сделать в доме. Всего-навсего три ремонта. І потім розпрощатися окончательно. Та це лише перспективи, причому не надто райдужні. А нині ЖЕК «Забота» чомусь сам проти відпускати такий ласий шматок, як кажуть, у вільне плавання. Ми зробили офіційні запроси в ЖЕК і офіційний запрос вот в департамент ЖКХ, це в мае прошлого року. Вот входящий номер, все як положено. Де чітко попросили, що нас цікавить. Що нас цікавить? Це, прежде всего, ну, матеріальна частина, що зроблено, чого не зроблено. И техническая документация на дом. Потому что зарегистрировать ОСББ – это одна часть, а вторая часть – это принять дом на баланс. И выяснится, что техническая документация у нас то ли нет, то ли она в плачевном состоянии, нам придется тогда нести уже материальные затраты юридическому лицу. Минув рік з моменту подання запиту. Та, як зазвичай буває, відповіді люди так і не отримали. Єдине, що вдалося вибити з ЖЕКу – першу сторінку технічного паспорту будинку. Із цим папірцем комунальна установа пропонує людям оформлювати ОСББ та брати на баланс величезний будинок, люди з цим не згодні. У нас перше і основне требование – це получение технічної документації в повному об'ємі. И финансовая отчетность нашей управляющей компании, а я ЖЭК называю сейчас именно так, ЖЭК «Забота», потому что недолгое время, ну там переходили от одного названия к другому,
Вот, тем не менее, они должны дать финансовый отчет за хотя бы 16-й год. Сколько денег, по нашему дому, они получили и які у них були витрати постатейно. Мешканцям будинків, що на розі вулиць Спаська та Московська, пощастило. Тут все за феншуєм. Місця відпочинку зі статуями та розарієм, металопластикові вікна на сходинкових маршах, нові вентиляційні труби з підвалу, сучасні сміттєві баки – все побілено, пофарбовано. А за порядком та безпекою слідкує власна охорона. Виявляється, не до всіх ЖЕК забота такий байдужий і суворий. Тут його роботу оцінюють високо. После того, что здесь было, ну, это просто разница очень колоссальная. Все зелено, все уютно, все убрано, мусор вывозится, охрана, можно не переживать оставлять машину. Ну, то есть, это просто чудо в наше время, что вообще так работает ЖЕК. В чому ж причина такого тремтливого ставлення комунальників саме до цього двору? Відповідь проста. Виявляється, тут живе сам співвласник та кінцевий бенефіціар товариства з обмеженою відповідальністю «Забота», тобто ЖЕКу «Забота» Олексій Поліпас. Якими ж силами та, головне, чиїми коштами вдалося навести лад та створити таку красу? Заставили всіх людей платити гроші за парковку машин. Наскільки я знаю, зібранням жильців там були проти. Там... Олексій Олександрович, то ли... Который Пелепас. Он в свой кусочек, вот, там как бы два двора, в свой кусочек он много ложит своих денег, мы туда не касаемся. Так и другий двір не гірше, хоча й без левів та екзотичних рослин. Новий дитячий майданчик, квітники, гарненькі лавки тощо. Мешканці цього двору також не натішаться роботою жеківців. ЖЕК помогает нам очень много. Во-первых, вот посмотрите на светильники на каждом подъезде. У нас двор у нас освещенный. Вот барьерчики, вот, которые цветы прикрывают, чтобы, ну, предохраняли, как говорится. Это теперь детскую площадку оборудовали. Неплохая детская площадка. Правда, она не закончена. Там еще обещают какие-то снаряды поставить. Вот. Ну, что еще можно говорить? Говорить можно много. Все, что вы видите, все ЖЕК нам помогал. В СМД мы не хотели вступать, честно говоря. Нас очень устраивает работа ЖЕКа. А какой у вас ЖЕК? Третий. Это забота. Можливо, і сюди поширюється благодійність співвласника ЖЕКу. Отже, який вихід? Перше і головне – відмовитись від благодійності і платити лише за фактично виконані роботи. Тільки укладання типового рівноправного договору з ЖЕКом дозволить вам вимагати своє. Коли ЖЕК вам присилає відповідний договор, да, не полінітесь просто взяти еталон за основу і подивитися, що ж ЖЕК собі дописав, з чим ви можете согласитися, з чим ви можете не согласитися. І більшість людей, не маючи спеціального образування, в сфере юриспруденции, да, им местами безразлично. Они смотрят договор, но и договор. К этому нельзя так легко подходить. То есть вы должны понимать, что вы связываете себя узами с конкретным ЖЭКом на достаточно длительное время. И именно на основании этой бумаги, подписанной вами, ЖЭК впоследствии может требовать от вас денег, в том числе в судебном порядке, и обращать взыскание, в том числе и на ваше имущество. За цим договором у разі невиконання ЖЕКом чи виконання не в повному обсязі його безпосередніх обов'язків споживач має письмово викликати працівника установи для складання акту претензії. Якщо ЖЕКівець так і не з'явився або відмовився підписувати акт, це не є проблемою. Якщо на ньому є підписи мінімум двох сусідів, він набуває чинності. Далі з цим документом можна йти до суду і є всі шанси виграти справу. От алгоритм. Если бы люди не ленились и не взывали, знаете, в разные инстанции, в том числе, там, условно говоря, к одесскому раввину, а ходили бы непосредственно по пути, который проторен в законе, и если бы каждый месяц наши замечательные ЖЭКи получали типу актов претензий вместо денег за неоказанные услуги, я думаю, что подход к исполнению тех или иных работ, а не наплевательское отношение к конкретным потребителям, было бы налицо.
Можемо, звісно, заздрити громадянам Туркменістану, там взагалі відсутні комунальні платежі, як і в Об'єднаних Арабських Еміратах, Лівії та Кувейті. Але їм це дозволяють робити гігантські поклади нафти і газу. Ми ж невпинно рухаємося в Європу, і про європейські ціни на комунальні послуги та енергоносії нам постійно нагадують, щоб обґрунтувати чергове підвищення. Але чомусь наші реформатори не хочуть впроваджувати інший досвід європейських країн. В усіх них споживач має можливість обрати собі постачальника електроенергії чи газу, компанію, котра буде ремонтувати будинок чи вивозити сміття. Там обов'язково конкуренція. А нас, як ту нещасну корову з анекдоту, починають більше доїти, а годувати менше. –